Зігрівся сніжок, стежиночка йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок тоненький голосок заграла зимонька зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. Добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. Добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька, зимонька. Дитячий сміх.
нашій залі дивина. Стоїть ялинка чарівна, ліхтариками сяє, зі святом всіх вітає. Ось пухнасте зайченятко, клишоноге ведмежатко, завітали в добрий час, щоб на святі бути в нас. Любі гості, любі діти, час вже Новий рік зустріти. Тож давайте скажем раз, з Новим роком, друзі! Не почули вам гості, ще раз скажемо. З Новим роком, друзі! Тепер почули. Наші діти вивчили гарні віршики. Давайте розкажемо. Назарчик, давай розкажемо ці вірші. Давайте, щось розстроївся. А що ти такий? Ти ж такий виснений, ти ж такий. Ялиночка. Ні, не знішим, чи кидай. Ой, заспокойся тобі. Так? Кидай. Даша, розкажи свій віршик. Даша. Повертайся. Я і Бог. Я. Ти дивишся багато. Є. Єлечка одна. Несе. Ти що бачиш, тата? Ти що коричненька? Умничка, молодчина. Ельга, розкажи вірші. Ялинка. Голосно. Давай голосно. Ялинка гарна. Вийшла. Висока і розкішна. Сам розказуєш на ній. Яскрава. Кульки і дзвони. Молодець. Ми? Ні, голос, ми люди, голос. Ми на селі всі малять. Будемо співати, а говорити звучати. Обов'язково. Ми Ріна розкажемо більше. Ріна, давай. Ой, висить. Повертайся. Повертайся. Рік новий. Голосно, рік. Голосно, рік новий. Рік новий йде в садок. Починається давно. Кулянички, дам дзвінку пізню завжди. Молодець. Ти вже деш. Давай, мій хороший, давай. Давай, Марина. Ялиночка, ялинка. Ось вона яка. Пухнаста і красива, висока і струнка. Молодець. Дякую.
Франциапу. Хто має прийти до нас, Франциапу? Мороз. Мороз. Він прийде пізніше. Снігурка обіцяла завітати. Та щось її нема. А може її погукаємо, і вона швидше так прийде? Давайте її голосно позвемо, всі разом. Дякую.
Сідайте всі зручненько і слухайте гарненько. Якось в лісі біля хатки вранці поралось зайчатко. Рінь.
Що случилось? Виганяй, скатуємо. Що, розстроїмо? Давай, виганяй, зайця, мамо розкажи. Давай, давай, так ти гарно ж розказував. Давай, кажи, зайця, прийдуть уже. Кажи, я лисичка. Як підскочу, полетять від тебе клоча. На шматочки розірву. Ще й на порох розітру. Зайченята зверталися і підійли, сховалися, стеклися. Зайченята злякались і сховалися. Може нам відміжати допоможуть? Залишай свій перліт і виходь на допомогу нам ведметику. Вставай, лисичку з хатки доганяй. Надоїло мені. Кажи, надоїло мені спати. Надоїло мені спати. Я дуже хочу ночувати. Лисинові. Розімняти ноги хоче, веселий ведмедик нас. Ведмедик, давай покличемо твоїх друзів на допомогу. Ведмежата, поспішіть, лисичку з хати проженіть. Виходить
малята, любі хлопчики, дівчата, з Новим роком вас вітаю, щастя й радощі бажаю. Дід Мороз, я добрий, біла борода, мене ніс червоний і швидка хода. Завжди поспішаю в цей святковий час, бо несу дарунки кожному із вас. Добрий день, дідусю, дякуємо тобі, що завітав до нас на свято. Дітки гарно так сидять, але чомусь у вас не весело. Що трапилось, зайчику? Ти що, плакав чи що? Розкажи. Так, дідусю, розшуку, зайчика, лисичка, хатинку забрав. То як це так? Хіба можна маленьких таких ображати? А ну де та лисиця зараз? Зараз я їх заморожу, так? Іду. Вітром, холодом дмухну. Снігом хату замету. Так. Отак, замету, замету. Що, лисичко, злякалася? Ти як злякалася, діда геть не говорить. Ти на що зайчика ображала? Більше в нам так не буде. Не будеш більш? Дітки, пробачимо лисичку? Так. Так? Ну, іди сюди. Більше шкоди не роби. Зайчико, обійміться, помиріться і на святі веселіться. Оля, ти молодці. Що? От тепер до нас малята завітало справжнє свято. По роботу зіставайте і гарну пісню заспівайте. Зайка, хоровод. Знаєте хоровод? Зі мною буде тепер тривати. Вставайте. Дід Мороз завжди тут є
Це той Богдан, іди сюди. Богдан, іди до дідуся, іди розкажи вірш. Дід Мороз раненько встав, снігу торбу назбирав і побіг скорій з доріжки заморозити водичку. От таке робив я сьогодні. Так. А ми ще й пісеньку вивчили. Слухай, будь ласка. Ой, хочу стали на ноги, всі стали на ноги. Заспівайте пісеньку. От ви поставайте на ногу. Посміхайтеся. Прийдеться знову чекувати, так?
Ось так, Чабули не якось. Чори-бори-бори, бризь. Ну, велике морозиво, з'явись. З'явися, ну, Снігурко, пошукай, може, десь там під ялинкою. Давай, шукай. Бо діточок треба морозивом. Чи подарунками залишати? А, ну, поплескайте. Яке морозиво. Марічки. Дівчинка уже давно прокинулась, але ще ніжилась у ліжечку під теплою периною. Марічка була ще зовсім маленька. Нещодавно їй виповнилось 5 років. Мама й тато не могли натішитися своєю розумницею. Дівчинку цікавило усе на світі, а її запитання викликали подив не тільки у батьків, але й у кожного, хто спілкувався з Марічкою. «Хочу чогось казкового, чарівного, щоб запам'яталось назавжди. Таке може трапитись тільки напередодні Різдва, а значить, сьогодні!» Вголос розмірковувала маленька мудрагелька. Марічка так замріялась, що не помітила, коли знову задрімала. Розбудили її апетитні пахощі, які линули з кухні. Дівчинка хутко одягнулась і побігла туди, звідки чувся аромат свіжовипечених пиріжків на кухні. «Ой, ти вже прокинулась!» – запитала здивована мама. Вона знала, що донечка полюбляє довго ніжитись під теплою ковдрою у ті дні, коли не потрібно йти в дитячий садочок. «Я вже давно прокинулась. Навіть задрімати ще раз встигла!» – відповіла мала, протираючи кулачками оченята. «Мене пиріжки розбудили. Ось, тримай!» Усміхнулася мама, протягуючи Марічці духмяний, щойно з печі пиріжок. «Дякую, матусю!» Проспівала мала і вхопила ще теплий гостинець. Марічка вмостилась на великому старому кріслі і спостерігала, як мама вправно вимішує тісто на калачі. У хаті усе пахло Різдвом та святою вечерею.
На печі побулькувала у горщику куття, варились грибочки, кипів узвар. Кімната рясніла барвистими рушниками і вишивкою, потріскували поліна у розтопленій печі. Усе це створювало відчуття чогось казкового і загадкового. Цей урочистий настрій передався і Марічці. «Мамо, а у вас в житті було щось чарівне?» Зацікавлено запитала мала. «Звичайно!» Тихенько усміхнулась мама. У Марічки аж дух перехопило. Зараз вона почує якусь фантастичну історію. «Найбільше чудо, яке трапилось у моєму житті, це те, що я зустріла твого татка. Те, що у нас з'явилась ти. Коли я тебе народила, здавалось, що біля мене стояли янголи». «Отакої! Марічка чекала на щось цікавіше і загадковіше, а тут на тобі! Нічого у цьому казкового немає!» Дівчинка зістрибнула з крісла і вирішила трохи прогулятися по подвір'ї. На вулиці повним ходом панувала зима. Усе замело снігом. Навкруги бованіли величезні білі кучугури. Навіть гори, які височили вдалині, тепер здавались Марічці маленькими у порівнянні з тим, які купи снігу намила зима. Дівчинка весело бігала по стежині, яку прокидав тато та сусідські дядьки. Так цікаво було бродити по цих снігових горах. Раптом Марічка побачила в сніговому заметі щось біленьке й пухнасте. «Напевно, чиясь кицька!» Подумала мала й почала згадувати, у кого на вулиці могло бути таке кошеня. Марічка підійшла ближче. Тваринка борсилась в сніговій ямі і ніяк не могла з неї вибратись. «Ой, та це ж зайченя! Напевно, з лісу прибігло!» Зраділа мала й кинула погляд на лісові хащі, що починались уже в кінці вулиці. Дівчинка протягнула руку, щоб спіймати малого вухання, та той раптом вибрався з снігового полону і пострибав в бік лісу. «Почекай! Ну почекай! Так нечесно!» Крізь сльози кричала Марічка. Щойно з нею мало трапитись щось чарівне й загадкове. І ось тепер воно втікає від неї на чотирьох прудких лапках. «Зараз я тебе дожену!» Сказала сама до себе дівчинка й метнулась за зайчиком. Коли Марічка зупинилася, щоб перевести подих, то побачила довкола себе хащі й величезні дерева. Вона стояла посеред лісу, на стежині, яку проклали мисливці й хлопчаки, що ходили по хмиз. Замить дівчинка уже забула й у який бік їй потрібно іти. Довкола було багато чужих слідів, і мала не могла розібрати, котрі з них чиї. Марічка зрозуміла, що заблукала. «Не хочу більше казочки. До мами і тата хочу!» Заплакала дівчинка. Сльози котилися по її щічках і перетворювались у маленькі крижинки. Марічка надіялася, що хтось надійде, але кругом було тихо. Усі сиділи вдома і готувалися до святвечора. Марічка не стрималась і голосно-приголосно заплакала. «Ти чого плачеш, донечко? Ми тебе по цілому селі шукаємо!» Почувся такий рідний і лагідний татків голос. «Я зайчика наздоганяла!» Проревіла ще голосніше дівчинка і втопилася в таткових обіймах. Тато міцно-міцно притулив до себе малу пустунку, закутав у теплого кожуха і поніс до хати. За вікном уже стемніло. Уся родина сиділа за святковим столом. Яскравими зірочками виблискувала ялиночка. Палало вогнище в печі і пахло лісом та казкою. Марічка знову вмостилася на старому кріслі. Вона ще досі була закутана в вовняну ковдру, бо ніяк не могла зігрітися після пригоди з зайчиком. Дівчинці було тепло і затишно. «Ось вона, справжня казка!» Промайнуло в маленькій голівці. «Це тоді, коли біля тебе всі рідні і дорогі серцю люди!» Для Марічки так і залишилося таємницею, чому плакала мама, коли тато приніс дівчинку додому, закутану в кожусі. І чому ніхто на неї не нагримав, а усі тільки обнімали, цілували і позносили цілу купу гостинців. «Дивні ці дорослі», – подумала Марічка, коли лягала спати. «Вони,
тільки на Різдво такими загадковими бувають. Дівчинка, може б, ще довго думала над такою дивною поведінкою батьків, але її оченята непомітно зімкнулись, і мала розумниця відправилась у казкову подорож по країні снів.